інтерактивний стіл, який може відтворювати цю стіну знань. Ну ось, наприклад, послухаємо про зображення сузір'їв, як вони з'явилися вперше. І ось людина може послухати цікаву інформацію. Серцем оновленого планетарію вважають зоряну залу. Її оснастили найсучаснішим цифровим обладнанням і програмним забезпеченням. Це проекційна система, яка має 6 LED-проекторів і дає можливість показувати відео у форматі 4К і 8К. Це розповідають фахівці, як у найкращих планетаріях Європи. Ще оновили звукові системи і встановили спеціальні крісла. Таке обладнання, розповідають, єдине в Україні. Ми дивилися фільм разом з екскурсоводом. Мені це дуже сподобалося, це було дуже цікаво, тому що багато нового з'явилося після старого візиту. Ще ініціатори перезавантаження планетарію – громадська організація «Асоціація Ноосфера» разом із меценатами створили тематичну експозицію. Тепер у фойє відвідувачів зустрічають науково-інтерактивні експонати. Тут й історія закладу – стенд з обладнанням, яке працювало на протязі останніх 50 років. Справжній скафандр і льотні костюми астронавтів. Однак тут не лише історичні експонати й іноземна техніка. Є розробки українських інженерів і студентів, як, наприклад, астрономічна пісочниця. Ще одна нова зона у планетарії – інтерактивний навчальний клас. Тут вже є VR-майданчик з шоломами доповненої реальності. Це зовсім не те, що було в старому планетарії. Це абсолютно новий, технологічний, інтерактивний центр для навчання молоді, взрослих, батьків, дітей. Нужно ділитися знаннями, робити світ вокруг нас краще. Оборудование, которое здесь есть, оно все 2020 года, выпуска, производства. Раз в квартал программы должны полностью будет меняться, для того, чтобы каждый раз человек, входя в планетарий, попадал в новую картинку, и в новые ощущения, получав нові знання. Тоді це буде цікаво, тоді будуть люди сюди ходити. І співробітники планетарію, і організатори запрошують усіх зацікавлених до співпраці, щоб перетворити заклад на спільну STEM-платформу Дніпра. І чекають на пропозиції. Шинкаренко Олександр Наумов. Новини 9 каналу.